залишились на місці. НБУ знову не знизив облікову ставку. Правління Національного банку України, НБУ, ухвалило рішення зберегти облікову ставку на рівні 12,5 річних. Про це повідомила прес-служба НБУ. Відповідне рішення правління НБУ затвердило 14 вересня. При цьому наголошується, що інфляція в серпні в річному вираженні, 16,2, перевищила траєкторію прогнозу НБУ, однак фундаментальний інфляційний тиск залишався помірним. За оцінками НБУ, стримана монетарна політика буде сприяти збереженню тренду поліпшення інфляційних очікувань і наближенню інфляції до центральної точки діапазону у другому кварталі 2018 року. Надалі необхідність повернення інфляції до цільового значення може зумовити збереження облікової ставки на поточному рівні до отримання Нацбанком чітких ознак нівелювання інфляційних ризиків. Повернення до циклу пом'якшення монетарної політики відбуватиметься у випадку стійкого послаблення інфляційних ризиків та покращення очікувань. Зазначене можливе за умови продовження програми співпраці з Міжнародним валютним фондом, що передбачає здійснення структурних реформ, а також за умови проведення виваженої фіскальної політики, йдеться в повідомленні. Нагадаємо, що в липні НБУ прийняв рішення зберегти облікову ставку на рівні 12,5 річних. У серпні облікова ставка також залишилася на тому ж рівні. За матеріалами сайту news.gr.com.